Дитячий світ, ЦУМ, палац Ілліча, друга міська лікарня, готель «Асторія». І це ще не все, чим прославився видатний земляк. Реконструював облсполком, де засідають зараз руководителі міста, області. Реконструював театр Горького, де засідають при мероприятиях теж руководителі міста, області. Університет і багато-багато інші здання. Він зробив, як говориться, лице міста Дніпропетровського. Вже 5 років Євген Миколаєвич захищає могилу Олександра Красносельського від вандалів, що затіхають на культурну спадщину. Неодноразово колишній міліціонер звертався до представників влади з цією проблемою. Та воз і нині там. Тут ззаді була огромна лента, ну, я не знаю, кілограм, може бути, 200, волнообразна, на якій було вигравлено фамілія, ім'я, отчество, і хто це, і дати проживання. Бронзова лента зникла кілька років назад. От. Я об этом писати став во всі інстанції где-то 5 років назад. Пам'ятник на могилі архітектора у дуже занедбаному стані. У чому переконалася наша знімальна група на власні очі. Пластикові пляшки, використані шприци, вирита яма. І все це замість квітів на могилі. Гуляють всевозможні молоді люди, п'янствують. Оставляють після себе бутилки. Зараз, якщо ми туди пройдемо, то побачимо там вириті ями буквально возле меморіалу. Архітектор Євген Амосов, який створив цей монумент, ладен відтворити його безкоштовно. Потрібно лише 800 тисяч на матеріали. Євгену Миколаєвичу вже увірвався терпець. Коли ж владі нема до цього діла, він звертається до небайдужих людей з проханням допомогти. Я хочу ще звернутися до жителям міста Дніпропетровська, щоб вони були нерівнодушні. Потому что нельзя быть, как говорится, Иванами, не помнящими своего родства. Олена Литвиненко, Володимир Позняк, новини 9 каналу.